вихованці шахового клубу «Поєдинок» знову зійшлися на інтелектуальну дуель. Юні шахісти завжди свої заходи перетворюють на маленькі свята. І цього разу вони не лише грали в шахи, а й читали вірші. Починаємо наше свято мудрості й умови. На чудові в нашій святі ми зійшлися знову. Королі і королеви, принци і принцеси. Шахи – це наука і спорт, шахи – це мистецтво. Крім того, прихильники інтелектуального спорту привітали Бориспіль з тисячоліттям. І хочу дуже сказати, що за ці роки не впізнати Бориспіль. Він став кращим, він став майже європейського типу містом. І хочу сказати, віршами, які ми з дітками складали в вільну хвилинку. Знає рідний край шляхи чумацькі, тут віків далеких імена. Рідний наш Бориспіль, на струмках джерелах, що пливуть до сиво Дніпра. Боже, дай цілющі мудрість і могутність із джерел дніпровської води. Квітне наш Бориспіль, місто предковічне, в Київщині, серце України. Краю рідний, краю наш крилатий, найсвятіший в серці ти для нас. В Київщині рідній, в Київщині матір, я молюсь за твій майбутній час. Дай цілющі мудрість і могутність із джерел дніпровської води. Рідний наш Бориспіль, місто предковічне, в Київщині, серце України. В свій вік майбуття, в нове тисячоліття, вже впевнено і гордо лине він. Бориспіль, стародавній предковічний, ти Київщини матір, гідний син. Кожного разу у шаховому клубі «Поєдинок» діти навчаються не лише майстерно грати в шахи, а й розвиваються творчо та гарно проводять час. Лія Бокова, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».